А ти ходила до того мужика за спинці, питалася? Не визнав. Ні. Іва. То я ж на швидко їду. Тихо, дитино. Міра, устав твій телефон? Да, там теж була не крива. Сильма ще йде, чи що? Що ви там переставляєте? Сильма, що не заїде? Вже коли Сильма ж заїхав? Там дорога. Да. Ми на
Парко не було. Парубок, а вона каже, на тебе парубок. Парубок це якщо так одинок. На виданні. Жінка ходить.